Валерій Олександрович уже 40 років лікує людей з нервовими розладами. А ось на власне здоров'я, дізнається, не вистачає часу. Коли востаннє був у лікарів, уже навіть і не пам'ятає. Як всі медицинські працівники, дуже безвідповідально відношусь до свого здоров'я, не скриваю. Робота. І так воно в житті протікає. Та нервова робота все ж таки дала знаки. Останнім часом Валерій Олександрович став скаржитися на біль у серці. Винужден вже прийти, звернути увагу на своє здоров'я. Легше предупредити, чим потім лічити, вже запущене стані, запущену болезнь. Найслухняннішим пацієнтом виявився головний лікар Мечникова. Він особистим прикладом показує колегам, як стежити за здоров'ям. Кожен чоловік, который себя немножечко любит, немножко уважает, должен раз в год показываться к врачу, сделать флюорограмму, общий анализ крови, кардиограмму. И стараемся врачам оказывать помощь для того, чтобы они помогали своим больным в полной мере, как это требует клятва Гіппократа. Таку допомогу лікарям від лікарів у Мечникова надають уперше. Та медики сподіваються, це стане традицією. Ми будемо створювати програми реабілітації медработників. Вот. И эти программы они будут интерпретировать на пациентов, которые будут иметь подобную патологию. Врачи с периферических лечебных учреждений должны знать сегодня о возможностях областной клинической больницы. Лікарі Мечникова не забули і про ветеранів. Поїхали до них додому. Микола Іванович мешкає у Підгородному. Уже 8 років не ходить. Постійно нагадує про себе отримане на війні поранення. Пуля пішла сюди, а тут вийшла з цієї сторони. В шею, які там хребці повреждені були. Живу за счет вас, за счет медицини. Підтримувати хворого медики обіцяють і надалі. Вас поправимо день-два в нас і заодно продіагностируємо. Пообіцяли і слово дотримали. 98-річного ветерана Великої Вітчизняної каретою швидкою привезли до обласної лікарні Мечникова. Відразу Миколу Івановича оглянули терапевт, кардіолог і невропатолог. У дальнейшем ему планируется до обследования сосудов нижних конечностей, до обследования сердца. По результатам обследования пациент будет получать необходимое ему лечение. Попри те, що Миколі Івановичу доведеться якийсь час провести у шпитальних стінах, тримається він по-бойовому. Навіть більше, скоро збирається святкувати. Я б його, це не війна, можна було б жити. Як же почуваєш? Будемо празднувати 70-ліття освобождення міста. І Дніпропетровську, його і всієї ж області. Інга Лучкіна, Ольга Сидоренко, Віталій Правдюк, Гаррі Вагнер. Деталі.